Ну, тим часом в Одесі під завалами будинку рятувальники знайшли тіло 8-ї загиблої. Це жінка. Загалом від атаки російського дрона по житловому кварталу загинули 3 жінки, 3 чоловіків та 2 дітей. Хлопчику Марку було 3 роки, Тимофію – лише 4 місяці. Пошукова операція триває вже 2-гу добу. Російські терористи завдали удару безпілотниками по Одесі в ніч проти 2 березня. Цілили саме у житлову багатоповерхівку. Зруйнований цілий під'їзд, 18 квартир. Лікарі надають допомогу пораненим. Влада та місцеві жителі допомагають постраждалим з житлом, продуктами та необхідними речами. Сьогодні в Одесі та області оголосили жалобу. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нас. Вітаємо. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Героям слава. Слава. Пане Сергію, сьогодні день жалоби в Одесі, і вся Україна насправді також плаче, тому що неможливо без емоцій, без жалю дивитися на ці світлини, які надали рятувальники. Зараз в мережі роздивляються кадри виписки з пологового будинку Тимофія та його мами. Це все рве просто на шмаття. А скажіть, зараз на якому етапі рятувальна операція? Операція продовжується, тому що є ще кілька людей, які, я не хочу говорити, там пропали безвісти, це буде абсолютно невірно, на мій погляд, не більше сьогодні, які не виходять на зв'язок, або їх подальша доля поки що невідома, тому що, як ми завжди говоримо, що надія, вона згасає останньою, тому і рятувальники, не даремно президент відзначив їх у своїй вечірній промові, працюють, не покладаючи дійсно рук, тому що руйнування дуже значні, важка техніка застосовувалася, треба було підняти ті брили, але дуже обережно, і тому, можливо, комусь здасться, що досить повільно ці роботи відбуваються. Але буквально руками кожну цеглинку перебирають рятувальники, усі ті люди, які зараз дотичні до цього процесу, допомагають, то, власне, звичайно, є певні сподівання на те, що хтось, можливо, не ночував цієї ночі, вдома не був, і люди вийдуть з часом на зв'язок і скажуть, що вони живі. Це найголовніше, що сьогодні хочеться почути, тим більше після тих дитячих смертей, які, ну, буквально дійсно емоційно захлинули нас знову. Хоча з цим, на жаль, Україна стикається фактично кожного дня. Сергій, а що відомо про цей дрон, який влучив у багатоповерхівку? Адже раніше, і на цьому наголошував генпрокурор Костін, наслідків від атаки дронів з боку Російської Федерації таких масштабних не було. Від ракет так, але від дронів ні. Ну, справа в тому, що це дійсно влучання дрона, хоча треба відзначити роботу наших сил протиповітряної оборони, і про це військові доповідали ще вчора зранку, що 7 з 8 дронів було знищено, тобто можемо уявити, якби цей відсоток збиття, знищення шахетів був, ну, на порядок нижчий, то, звичайно, бачимо, які руйнації приносить собою цей дрон. Дійсно, зруйновано цілий під'їзд. На жаль, це влучання відбулося, і це говорить про те, перш за все, бо я вчора почув таку фразу, одна з місцевих мешканців сказала, над нами раніше не жужжало. Тому це нагадування, на жаль, таке криваве, болюче, про те, що лунає сигнал повітряної тривоги, треба йти до укриття. Ми постійно говоримо про те, що уламки можуть прилітати, уламки, до речі, теж несуть з собою смерті. Такі випадки були не лише в Одесі, і в інших регіонах нашої держави, тим більше, коли є влучання цього небезпечного боєприпаса. Тому, власне, бачимо, я думаю, що це стане нагадуванням, як треба діяти під час сигналу повітряної тривоги. На жаль, ще раз скажу, це через біль, через кров, через загибель людей. А як минула ця ніч для одеситів, для жителів Одеської області? Бачимо, зараз є повітряна небезпека в сусідніх областях, в Миколаївській, в Херсонській. Ну, по-перше, от я особисто дуже спостерігаю за тим, що відбувається у тимчасово окупованому Криму, тому що ми колись говорили у вашій студії про те, що коли лунатиме сигнал повітряної тривоги в Одесі, то буде неспокійно і в Криму, зокрема в Севастополі, так воно і сталося буквально за день. Власне, ми говоримо про те, що чіпають українську південну Пальміру, то так звана північна Пальміра, Санкт-Петербург, Ленінградська область теж будуть потерпати від сигналів повітряної тривоги, від невідомих безпілотників, і так сталося. Тому в Криму теж там гучно вночі,
перекрито відповідну трасу. Ми говоримо про те, що помста, звичайно, має бути холодною, і розрахунок такий є стратегічний, в тому числі вона. Що стосується ночі в Одесі, то у нас, я не можу сказати, що 4-5-0 після цієї трагедії, але не лунали сигнали повітряної тривоги, власне, не було обстрілів. Місто оговтується від чергової трагедії, розуміємо, що війна триває. І показник того, як одесити сприймають те, що відбувається, наскільки мені відомо, лише одна людина звернулася до влади з питанням і проханням про те, що їй необхідно надати дах над головою і місце для тимчасового проживання. Всі інші і у рідних, і у близьких, і у знайомих, просто незнайомих людей. І це говорить про те, що ми все-таки міцна нація, і ми будемо боротися далі, як би нам важко не було. Дякуємо. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучався до нашого ефіру.